Доброго раночку, друзі. Ранок починаємо з басейніка сьогодні. Хочемо освіжитися прямо зрання. Публіки ще мало тут на нашому чотирикутному, прямокутному басейні. Так що ми тут з самого рання. Дуже люблю безлюдні пляжі, безлюдне все. Оце мені така толчія не підходить. У великих готелях, до речі, оце плюс великих готелів, там можна уєдинитися і бути самотнім. Зараз ми розкажемо вам, що ми робили зрання. Сьогодні будній день, ми не поспішали нікуди. Що ми робили зрання, це ми платили за квартплату київської квартири. Онлайн-рахунки всі свої оплачували. Да, Коля? Сплатили всі рахунки за комуналку, електроенергію, газ і так далі. І так далі. Все, щоб було чин-чинарем у нас. Ще немає цього масажеру? Є, ти ж бачиш, що є. Уже є? Ну я не бачу через камеру. Бачиш? Є. Ага. Да. Зараз я зайду. Кущі оприскують. Кущі оприскують? Зараз я підійду, познімаю. Я думаю, що це вода звичайна, Коля. Я думаю, що це водою вони сприскують. Water, да? Yes? Друзі, я вже масажую собі спину. Якщо це видно, масажерчик працює зрання в басейні. І я вже масажую собі спинку. Так класно, такі відчуття класнючі. Класнючі. Тут зрання місцеві, я це помітила. Ми вже собі ліжачки там законтрактували. Тобто ми зараз поплаваємо, потім підемо полежимо на ліжачках. Друзі, не обов'язково зрання бігти на море. У нас сьогодні відпочиваючий день. Ось так от. О. Сьогодні одягла оцей свій купальник, ви його знаєте. От, люблю я цей купальничок, так що я вже зрання, ух ти, як масажую, нічого собі. Ось дивіться, такі фікуси навколо басейна. Така рослинність. А оце гібіскус, бачите, його тільки що обрізали, позрізали верхівочки на гілочках. І щоб він не засох, не зачах, його спеціальним розчином оприскали. Ось. Тут дуже гарно за територією доглядають. Аріна плаває зрання, насолоджується відпочинком. Дівчинка, підпливайте сюди, будь ласка. Покажіть, як ви вмієте гарно плавати. Оля, знаєш, що мені подобається найбільше? Що ти вийшов на своє подвір'я і ніяких чікітів тобі не потрібно. Да. І плавай. Як вчора, да? Кажем, тікет давай. А він взяв степлер, пачку з банкнотами, рахував їх дуже довго. Ну це ви побачите в відео. Дуже довго їх рахував, хоча що там рахувати, там 10 купюр всього. Да. Потім взяв степлер і скріпив їх, каже, все, вперед, ніяких тікетів. І ще, знаєте, що, друзі, хочу вам сказати? Був такий коментар. Аріна, озвучуйте дати, коли ви зйомку робите. Ребята, ви на приколі. Значить, одна глядачка правильно написала, Аріна показує все онлайн. Тобто я зараз зняла, весь день я знімаю, потім я ввечері монтую, завантажую на YouTube. І вранці о 10 годині ранку ви вже дивитесь свіжачок. Це на Ютубі називається свіжачок. Вчора це ви все дивитесь сьогодні о 10 годині. Ось так. Друзі, ще хочу вам сказати про такий нюанс. Чи тихо в компаунді? Тому що деякі вважають, що якщо єгиптяни тут живуть,
то тут, значить, шум, гам, тарарам. Ні, лапоньки, тут дуже тихо, тому що тут скрізь охорона і камери. Зрозумійте, тут для цивілізованих людей житло в цьому компаунді. Тому тут ніякого шуму немає. Єдине, що діти, арабські діти, коли вони виходять на оцей басейн, вони дуже-дуже кричать. Ну, вони самі по собі, я так розумію, шумні. Да? Є ж такі шумні нації, от італійці, ми їх спостерігали, до речі, в єгипетських готелях не один раз, то «Ховайся» називається. Єгиптяни теж діти шумні. От, причому їх виховують в такому ключі, що їм в дитинстві можна все. Дують прямо на них, прямо дують на них, їм можна все. Тому вони шумні, вони балувані, отакі от. Але я говорю про загальну картину в компаунді. Так, друзі, в компаунді тихо і класно. Класнючо. Дивіться. Це я так роблю вам завжди штуки отакі. А ви пишете, Аріна, ви Шахрізада. Шахрізада Степановна. Шахризада Ивановна. Ивановна? Я думала, готова. Степановна. Ага. Я готова. Оля каже, як це ти так робиш? Ти замедлила зйомки? Я кажу, ні, я просто повільно рухаюся в воді. Оля вирішив позасмагати. Я лежу в тіньку. Так класно, тихо на басейні, прелість. Коля більше засмаг, ніж я. Він взагалі краще засмагає, у нього така шкіра. А для того, щоб мені гарно засмахнути, це треба, щоб було багато часу. Ну нічого, все буде добре. Ось так під таким зонтичком я лежу. Чистенький, новенький. Отак от я лежу. Зараз ніжки свої вам покажу. Ось вони. І класно мені. А отак, якщо повернутися, дивіться, хоп, і яка краса. Чудесно. І от, знаєте, дивлюсь так навкруги, засмагаю, лежу, дивлюсь, опа, басейн порожній. Коротше, ми одні на басейні зараз. От, і тому вирішили насолодитися цими хвилинами, коли тут арабські діти не сидять тобі на шиї, не плескочуть на тебе водою. Він плескав на мене водою, хлопчик арабський, а потім каже мені, а я так на нього подивилася, усміхнулася, він «Сорі, мадам, сорі». А що мені від твого «сорі», як ти мені на голову накапав? І вони такі цікаві, чи вони люблять дорослих жінок, чи ці хлопчики з дитинства. Коротше, він від мене не відліпав. От я там за тобою ходив. Да, Ти вже уходиш, а він все рівно. Да. Поки я на нього не накричав. Можете собі уявити? Їм пофіг, що чоловік зі мною рядом. От він захотів моєї уваги. Так це ж він ще малий єгипетський хлопчик. А що з нього буде, коли він буде дорослий хлопчик єгипетський? Риторичне питання. Напишіть в коментарях. Клас, класнючий. Все чудово і прекрасно.
Відмінно. Задоволений? Да. I'm fine. Друзі, слідкуйте уважно за каналом. Які ми вже показали пляжі? Downtown, Family, Біч Beach 2, так. І Скандік. Скандік. Уже 3 пляжі показали. Так. Мені найбільше серед цих 3 пляжів мені сподобався пляж Даунтаун. А тобі, Коля? Ну, Даунтаун нормальний, Скандік теж, але там тільки для відпочинку з дітьми. Там Скандік. в першій половині дня, от коли прилив, коли максимальний рівень води на пляжі, так там заходиш і по коліна. Ага. Ось, а коли в другій половині вже відлив іде води, то там взагалі каміння таке, пісок і, як говориться, вороб'ю по коліна. Ну, І да. так, от уявіть собі, стадіон футбольний, оце все такий пляж, такої ширини, такої довжини. І це все рівень отакої води. Ти йдеш і тобі навіть п'яти не закрива. Оце після обіду такий пляж на Скандіку. І щоб дійти до рифа, там, мабуть, треба йти метрів 600 по такому рівню. Ну там трошки він збільшується. Десь 500 метрів я вчора ходив, пів кілометра від пляжа відійшов, від цих парасольок, зонтиків, де рівень води повинен починатися. Я десь відійшов пів кілометра і мені було по коліна. Туди вглуб до рифа, я так і не дійшов ще. Тому що на риф все-таки треба з Захабії заходити, Так, правильно? мабуть, так. Мені той Скандик і не сподобався. Отже, підводимо жирну лінію під цим всім. Моря в Скандику немає. Найближче море від нас – це Скандик. Трішечки пройти через Sunny Day. Я вам показувала, це буде Downtown Beach. Дуже подобається мені цей біч. От, і таким чином, тобто, треба вийти за пределы, так би мовити, компаунду Флоренса Хамсін для того, щоб попасти на пляж. І от лежу, а security ходить, прям кругами ходить біля нас. Вон він там стоїть під деревом, можливо, його не видно. Щойно він ходив отак по периметру басейна, наглядав за нами, спостерігав за нами. Аріна балеріна іде з басіка до себе в квартирку. Арінка балерінка хоче арбузика. Так що треба поспішати додомку. Оце ж прибігли з басіка. Аріна балеріна із своїм Миколою. І вирішили поїсти зараз кавуна. Може, що ще підчистимо свій холодильник. Коротше, вже треба купувати продукти. Да, Коля? Вже щось треба докуповувати. От, тому що апетит зверський на свіжому повітрі. Тому треба закупи робити. Зараз покажу вам. Кавунчик уже, ну що, другу половинку їмо. Він дуже смачний, дуже. І Коля, бачите, як гарно так він нарізає це все. Молодчина. Угу. От Коля вже так підзагорів. От це ж видно не на сонці, а в помешканні видно. Умнічок. Чудово, чудово. Це вже було. Що там було? Що, дивимось ролик свій. Дивимось ролик. Уже подивились свіжу серію про Скандік. От, ну що, як вам
цей пляж Скандіка, це просто жахливо. Боже, Коля, виявляється, що там на басіку ще хтось є. Хтось є. От коли ми плавали, там люди були. Від парасольок, бачиш, тінь прямо вертикальна. Зараз вертикальне сонце. Ну так. Да. Дуже Максимально агресивне. піднялося. Да. Тому ми сховалися. У нас перекус, на вечір кудись поїдемо, щось вам покажемо. От так. Ось так зараз. Угощайтесь арбузиком. Вугощайтесь, зайки. Египетским. Скажи смачний. Солодкий. Да, солодкий. Угу. Ну, а в Києві сезон кавунів почнеться в серпні, А тут уже вони відходять. а тут вони вже відходять. Да, Да, да. да. У У нас нема. ну, полуниці нема, вона у них взимку в основному. Ми тоді, коли були в Альбатрос Дана Біч, ми тоді в березні купили додому цілий ящик полуниці. Не просто так, дівчатка-хлопчики, а ящик. Ми летіли в літаку з ящиком полуниці. Ручная кладь була ящик. Да, да. Друзі, ми в другій половині дня вийшли у справах. Ось я, дивіться, як одяглася, конфети мої, моя срібна сумочка, хтось запитував, у Болгарії куплена. Так, минулого літа у Болгарії. Моя хебешечка і білі штанці. Оце лук на другу половину дня в Хургаді. По Хургаді сьогодні плюс 38. Друзі, в цей раз не вийде з вікон знімати. Їдемо з Колею в маршруточці. Так це виглядає. І ви з нами їдете. Так, я вам показую відразу вулички Хургади. Будинки різні. О, Коля! А тут машини стиралки продаються в цьому магазині, дивись. Холодильники, стиралочки. Ось такий магазин, бачиш? Побутова техніка, да. Побутова техніка. А тут поряд ось так. Пленки. Да. А ось ще якась мечеть уже білого кольору. Так, зараз якраз заклик на молитву. Котеночек. Ось длинний, как лемура. Да. Колоссальный. Малое, худое. І ув'язалося за нами. Ось такі гарні плаття, майже абаї. Тільки, бачите, світських кольорів. Да, ми такі бачили в Дубай-молі, Коля. Це просто жіноча мода. Не знаю, вам видно чи ні.
Магазин зачинено вже. Абаї. Це жіночі плаття. Ви знаєте, що корали везуть з Африки? Подивіться, оце коралове намисто. Воно дуже-дуже популярне в країнах Африки. Ось інше каміння. Тут духи. Hello. Бачите, це лавка з коралами. Вам підсніму красу. Перли і красиві ліхтарі. Єгипетські, Egypt style. О, подивіться, величезна яка штука. Кальяни і чеканка обов'язково. Чеканка. А ось і козочки єгипетські. Бачите? Вони побігли прямо по вулицях. Ось там вони. Бачите, де? Ось вони. Забігли у дворик. Тут вони і живуть. Дубай 6. Коля, Дубай Шопс 6. А ось килими, ось кози підуть на тебе. Знову? Так. Вони мене переслідують, ті кози. Килими з натуральної тварини. Так, чоловіки потихеньку збираються у мечеть. Зараз вам ближче покажу з того ракурсу. Так, перегородила табличка, не видно. Ось вони заходять на молитву. Значить, моляться мусульмани 5 разів на день. Ось ця мечеть, ми її вам уже показували. Ось так. Зараз ми будемо заходити в магазинчик східних солодощів. Чоловік перший заходить, він мені відчиняє двері. Салам алейкум. І ось відразу, подивіться, яка краса. І все це в коробках. Це дуже-дуже красиво. Ось Коран у них стоїть. Ось прапори. Ось такі. Thank you. М'яке. Недалеко від Гомли. Пахлава. Світ Йол, да, називається? Ось вона порізана. Це ціленька, це порізана. Ось такий набор для дегустації. З гранатом рожева. Як у Туреччині, так і у Єгипті. Ага. Східні солодощі – це їхній коньок. Ага. Який сильний кондьор. Можна захворіти. Хочеш зацінити? Смотри.
тут кава. Можна брати і вони тобі помилять. Ну і тут уже такі цукерочки, дивіться, порційні. Порційні. Наприклад, такі. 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 Ось горішки. Угу. Ви бачите, скільки їх? Є морозиво. Ось таке. Ось такий магазинчик. Каркаде. Да. Зараз будемо заходити, міняти тут. Бо банк Місер вже зачинено. То ми зараз будемо тут і нам на щастя тримасна кішечка єгипетська. Коля взяв паспорт, тому що тут теж обов'язкова умова мати паспорт, пред'явити для обміну валют. 16:48, а банк Місер уже зачинено. Тому ми в іншому обміннику. Треба було заповнити, де ми живемо. Виходить. Скільки ти поміняв? $100. $100? І тут вигідніше міняти чи ні? Скажи нашим глядачам, бо писали, навіщо вам міняти гроші, розраховуйтесь карточкою. То хочу вам сказати, дорогі зрителі, що гроші в Єгипті треба мати. Інколи дуже зручно розраховуватися саме єгипетськими грошима, а не карткою. Так. Картка в мене для інших цілей, і карткою ми теж розраховуємося, але там, де ми хочемо. Карткою в таксі не розрахуєшся. В маршрутці не Десь розрахуєш. щось на вулиці купити, якийсь сувенір, теж не розрахуєшся. В маршрутці тим більше картка ваша не пройде. Так. В таксі теж не пройде, тільки в Убері і де ще там. Зверніть увагу, як люди переходять дорогу. Вони йдуть прямо між машинами, тому що зебр тут немає. Всі йдуть так, як вони хочуть іти.